У місті Берегово попрощалися із загиблим героєм – старшим лейтенантом Сергієм Левчуком, повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України. З початком повномасштабного російського вторгнення у лютому 2022 року Сергій у числі перших сформованих підрозділів поїхав захищати нашу державу від ворога. Останнім місцем його служби став Харківський прикордонний загін. Колеги та бойові побратими Левчука Сергія згадують його як чуйного та доброго друга – який завжди готовий був прийти на допомогу та підтримати у важку годину. Без батька залишився шестирічний син Сергія. Не дочекалися героя з війни – мати, дружина та брат. Міський голова Берегова повідомив ще одну трагічну звістку про загибель бійців, жителів Берегівської громади. Під час ведення бойових дій у Зайцеве Донецької області загинув водій кулеметного відділення взводу вогневої підтримки гірсько-штурмової роти Богдан Фидря, мешканець Харківщини, який разом із сім'єю на початку війни переїхав у Берегово та звідси увійшов у лави ЗСУ. У боях з російськими окупантами поблизу Ольгини Херсонської області загинув наш військовослужбовець штаб-сержант Максим Алєксєєнко 1986 року народження. Висловлюємо щирі співчуття родинам, друзям та побратимам воїнів у зв'язку з непоправною втратою.